Юрій Юрійович Дрогобич. Ну, дзвони, Юрчик. Це пам'ятник папі Римському, і йому відрізали, коротше, руку з хрестом. У нас в Дрогобичі. Ну, це піздець. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Хотів я знімати відео на мусорнику, але не вийшло, тому що мусорник чуть не впав. Бля. Знов по лісі. І знов малик. Але вже не потім в лісі. Так що я вже не заблуджуся. Селфі, патек. Зараз ми його попробуємо, коротше. Аме. Я дал б***ё. Ого, то ми тут типу ми. Коротше. А я не пол. Не помита машина, і мені зараз тебе незручно. Все. Ні, ви Awesome.
Yeah, pretty well.